дизайн і бренди. Всім привіт! І я вітаю вас на моєму кайфо-каналі. Сьогодні ми будемо розбирати туторіал на створення афіші до фільму «Барбі». Ви на каналі Небесно про дизайн і бренди. Підписуйся та став лайк цьому відео. Працювати ми будемо в ілюстраторі та фотошопі одночасно. Перед початком роботи нам знадобиться зображення неба, зображення глітеру, скачаний шрифт Барбі і фотографія чудової неперевершеної Марго Робі. Починаємо. Для початку потрібно створити простір, на якому ми будемо працювати. Для цього я в ілюстраторі зробила А4 формату лист. Ми зачасту не будемо нічого звідти вигружати, ми будемо створювати там векторні елементи. А для растрових елементів в фотошопі я створила холст 1200 на 1500, який саме буде нашим постером. Для початку я переношу сюди постер, тому що мені потрібно від чогось відштовхуватись. Я його поставлю так збоку, в майбутньому буду просто включати слой з постером, щоб зрозуміти, чи схоже я роблю чи ні. Окей, я його закріплю. Окей, я його поки вимкну. І також в мене є ось таке зображення неба, я його розтягну тут трохи. Воно дуже схоже на те, що йде на постері, я підбирала якийсь час. Ви можете обрати будь-який, який вам сподобається. І, звичайно, це не золоте правило, ви можете повністю повторювати за мною або створити щось індивідуально своє. Тому користуйтесь цим. Коли я вже закинула зображення на холст, нам потрібно в ілюстраторі зробити ось таку зірку. Я порахувала, тут близько 40 вуглів, тому я буду їх робити в ілюстраторі, тому що в фотошопі це буде дуже довго. Для цього я заходжу у вкладку «Інструмент зірка», натискаю на холст і вибираю кількість вуглів, це буде 40. Тут написано кількість промінів, нехай промінів. Кількість 40, тут 25 пікселів на 28 орієнтовно, щоб вони не були надто довгі. Так, я задам колір. Нехай буде рожевий. І приберу обводку, вона нам не потрібна. Так, дивимось. Так, схоже. Так. Чудово. Тепер я натискаю на векторний елемент в формі зірки, натискаю Ctrl-C, переходжу в Photoshop і натискаю Ctrl-V, вибираю Smart Object, натискаю ОК. Ось наш векторний елемент, він вже готовий. Я його буду розтягувати на весь фон, як це показано на прикладі. Так, давайте подивимось. Угу. На прикладі воно прям щільно прилягає до країв, тоді ми так і зробимо. Я натискаю Enter. Все зафіксували. Тепер нам потрібно помістити в цю зірку зображення глітеру. Я знайшла білий глітер, тому що точного кольору, як на Барбі, я, на жаль, не знайшла. Але це не є проблема, зараз ми його перефарбуємо. Для початку я вімкну наш постер і візьму з нього колір. Натискаю І, англійську I. Давайте підберемо якийсь теплий, ось такий. Окей, тепер ми заходимо в кість, заміна кольору. Я закриваю поки наш банер. Вибираємо наш глітер, переводимо його в Smart Object і поверх малюємо. Я знаю, що воно не буде таке насичене, але ми зараз це виправимо через додаткову панель фільтрів.
Вмикаємо наш банер для того, щоб зробити схожий колір. Заходимо в вкладку «Фільтр», вкладка «Камера», RAW. І будемо зараз редагувати наш колір. Так. Збоку є зразок, а ось наш оригінальний колір. Для початку я його виведу повністю в рожевий. І, напевно, тут для того, щоб був не такий фіолетовий, треба додати жовтий. Додам експозицію, трохи її спущу. Угу. Взагалі, я зараз буду коригувати чисто по своєму смаку. Ви можете дивитись самі, як вам більше подобається, тому що, наприклад, ви можете захотіти зробити якийсь інший колір взагалі, то ви можете коригувати більш ефективно різні кольори в цвіткорекції ось тут. Ви можете прям уводити зображення в якийсь колір, в будь-який, який вам хочеться бачити. От, це так, на майбутнє, щоб ви знали. Але я не буду користуватись іншими кольорами, тому що я роблю розовий. Розовий можна просто в відтінку увести в рожевий. Так само тут можна увести в зелений, синій і чисто в жовтий. Я додам трохи насиченості. Зроблю його більш таким рожевим. Ну, от якось так я відчуваю. Може навіть трохи більш контрастно. Окей. Так, я бачу, що він у нас тут значно темніший. Я зараз ще підредагую трохи. Зроблю його темніше. Угу. Ну все, мене все влаштовує. Я розтягую його по формі зірки. Закриваю слой з нашим прикладом. Натискаю Alt. І в мене з'являється ось такий значок. І я натискаю між одним верхнім слоєм і нижнім слоєм. І воно автоматично його вписує в нашу форму зірки. Закриваю. Наступним кроком ми переходимо в ілюстратор. Нам потрібно зробити векторний елемент, надпис Barbie. Для цього я обираю текст. Я виділяю наш шрифт і обираю Barbie Medium Italic. Я його скачала з інтернету, ви можете скачати будь-який, який вам взагалі сподобається із тих, що будуть. Це мені схожий на шрифт Barbie, який був ще у старих іграх. От, він мені прям дуже сподобався, я буду з ним працювати. Вибираю інструмент виділення. Натискаю правою клавішею миші на наш текст і обираю «Зробити з тексту криві». Угу. Тепер в нас є ось такий шрифт. Я поки приберу наш елемент, поставлю сюди Барбі. У нас є ось такий шрифт, він мені дуже подобається. Я його не буду ніяк редагувати, задам йому білий колір. Окей, все. Тепер я знову натискаю на наш векторний елемент, натискаю Ctrl-C, переходжу в Photoshop, натискаю Ctrl-V і вибираю Smart Object, натискаю ОК. І в нас з'являється наш текст. Зараз ми подивимося, як саме його треба поставити. Його треба розтягнути по всій формі нашої зірки. Окей, ми так і зробимо. Так, тільки він там трохи нахилений. Схоже трохи на фірмовий стиль чупа-чупсу мені чомусь. Здається, схоже. Єдине, що я б зробила трохи менше сам шрифт. Не так розтягувала його. Ctrl-T. Все, десь так.
Наступним кроком нам потрібно зробити випуклість. В нас Барбі, він трохи випуклий сам по собі, і його потрібно зробити таким. Для цього я натискаю на наш векторний смарт-об'єкт. Правою клавішою вибираю параметри наложення. І тут, я думаю, нам потрібно зробити йому тиснення. Давайте подивимося. Я бачила, що він там не надто випуклий, тобто такий, там зовсім трошки. Я трохи зроблю м'якіше. Тобто ось це буде занадто. Нам потрібно зробити чуть-чуть, десь на 7-6 пікселів. Десь так. Добре. І також я накладу глянець з кольором таким трохи рожевим. Але не надто, не дуже багато, тому що він все ж таки не прям рожевий, він там такий трошечки зовсім рожевий. Я пограюся трохи з налаштуваннями, щоб обрати варіативність глянцю на свій смак і розсуд. Ви можете це зробити так само. Десь ось так. Ага, чудово. Давайте зрівняємо. Так, схоже. Добре. Добре. Так. Наступним етапом нам потрібно додати сюди Марго Роббі. Я знайшла її ось таку гарнющу фотографію. Я її переношу в Photoshop окремим слоєм. Мені потрібно її виділити. Для цього я переходжу в вкладку виділення об'єктів. Перед тим, як виділяти щось на зображенні, переконайтеся, що ви обрали правильний слой, що ви нічого не наплутали, таке дуже часто буває. От, я виділяю повністю зображення, в мене автоматично виділяється вся Марго Роббі. Я натискаю Ctrl-C, Ctrl-V. І ось в мене на окремому слої вже є виділена акторка. Так, наше виділене зображення вже вставлено. Давайте подивимось на постер. Я бачу, що вона тут має руку, елемент руки, який виходить за края зірки. Тому я хочу спробувати зробити так, щоб наша зірка також виходила за форму об'єкта зірки. От, тому я трохи її збільшу. О, да, все. Все буде так. Добре. Натискаю Enter. Я натискаю на слой з зіркою. Роблю прозорість поверх зірки. І мені потрібно зробити ось ці куточки, щоб вона вписувалась у наш об'єкт. Я для цього візьму виділення прямолінійне. І на слої з акторкою я почну ось так от по лучикам нашої зірки виділяти края. Тепер просто обираю якийсь вільний простір. Ось так. І тепер в мене є виділена зона. Я беру ластик, збільшую його і витираю. Все. Натискаю Escape.
І все, наша акторка вирізана по формі зірки. А я збільшую непрозорість і поміщаю зірку на нижній слой під наш текст. Ну от, плакат майже готовий. Залишились деталі. Я бачила, там є якийсь текст, наприклад, Barbie Everything. І, наприклад, ось надпис Марго Робі. Ще знизу є надпис дати афіші, але її додавати не буду. Я трохи зроблю по-своєму. Тому я по такій ж самій схемі я переходжу в ілюстратор. У нас тут наш білий текст Барбі є. Я переходжу в ілюстратор і пишу Barbie is everything. Shift є. Тепер я його трохи застилізую. Я оберу шрифт Барбі. І я його переведу в криві. Тепер нажимаю Ctrl-Shift-G для того, щоб розгрупувати текст. І трохи його застилізую якось. Наприклад, я хочу букву І з'єднати з буквою Y, напевно, або навіть буквою Т. Так, нехай буде з буквою Т. Для цього я обираю букву І, переходжу в редагування точок. І просто видаляю точки, які мені не потрібні. І залишаю зверху кружечок. Тепер натискаю на букву Т, обираю точки букви Т і піднімаю вгору. Трохи поправлю тут, трохи посуну тут. Ну так, чисто на свій смак. Ви можете в цілому не запарюватись настільки, якщо для вас це складно. Все. Я натискаю Ctrl-G для того, щоб обратно згрупувати текст. І перевожу його в білий колір. На обраному тексті я натискаю Ctrl-C, переходжу на наш банер, натискаю Ctrl-V. Вибираю Smart Object, натискаю ОК. Збільшую і гарненько ось тут його вставляю. Щоб воно гармонічно виглядало. Натискаю Enter. Так, дивимось. Як в нас на банері? На банері текст те, що знизу, він повністю рожевий. Я зроблю точно так само. Я натискаю на текст. Можна було б в ілюстраторі накласти колір, але я це вирішила зробити в фотошопі вже, тому що я трохи подумала і вирішила. Тому я натискаю на колір і обираю ось, наприклад, якийсь такий рожевий колір. І так же само накладаю слой Alt, між слоями натискаю і просто накладаю колір на наш текст. Все, нехай буде так. Зверху повинна бути надпис Марго Робі. Зараз я зроблю по тій же самій схемі. Я не буду вам показувати, як я це роблю, тому що ми вже 2 рази зробили текст Barbie і Barbie is everything. Тому точно по такій же самій схемі я роблю текст Марго Робі. Єдине, що я хочу сказати, що ми будемо робити дещо те, що ми не робили до цього. Ми на шрифті Марго Робі будемо використовувати деформацію. Ось так. Я натискаю на ось цей значок «Створити оболочку».
і воно мені автоматично викривляє текст. Я хочу, щоб шрифт доповнював місце, де в Марго Робі є голова. І зараз покажу. Для цього мені потрібно зробити трохи вигнутий текст по дузі. Зовсім трошки. Натискаю ОК. Two hours later. Наш постер готовий. Якщо у вас були якісь складнощі зі створенням постеру, пишіть мені в коментарях, я вам з радістю відповім. Якщо я надто швидко щось натискала чи робила, заповільняйте відео для того, щоб уважніше роздивитися, куди я саме натискаю. Якщо ви хочете ще якийсь розбір будь-яких постерів, дайте мені про це знати в коментарях. Прошу вас поставити лайк, підписатися на мене обов'язково, тому що 80% людей дивляться мене без підписки, і це дуже критично впливає на розвиток каналу. Тому, якщо ви хочете мене підтримати, підписуйтесь на мій канал. Дякую велике за перегляд. До нових зустрічей, бувайте!